Міжнародний фестиваль-конкурс «Буковельська зіркафест» вже вдруге провели на Прикарпатті. Дійство співпало з другою річницею дитячого табору «Артек Буковель». Подвійне свято об'єднало дітей з усіх областей України. Сам фестиваль проводять щорічно, починаючи з 2013 року. Має він 9 номінацій та 6 вікових категорій, що дає можливість розгледіти будь-який талант абсолютно різного спрямування. Директор телевізійного фестивалю конкурсу «Буковельський зіркафест» Лариса Радко розповідає, що ще минулого року, об'єднавши два свята, надихнулась талантами діток зі всієї України, які хочуть розвиватися. Каже, що цьогоріч приїхало близько 500 учасників. Це об'єднує, ви знаєте, об'єднує дітей з різних регіонів. Ви всі розумієте, що для нас зараз головна ціль – показати, що ми єдина країна, що ми разом, що ми за всіх, що ми патріоти і ми любимо всіх. І тут в Артеці Буковель ми любимо всіх наших дітей. Таланти діток оцінює професійне журі. Хореографи, співаки, викладачі вокалу. Серед них молодий виконавець Павлік, який каже, що в Україні дуже багато талановитих діток і їм безумовно потрібно давати можливості розвиватися. Так як наша країна, вона насищена талановитими дітьми, я думаю, що такі подобні фестивалі, вони мають проходити не то, що раз в рік, там, вони мають проходити кожен місяць, тому що дуже багато талановитих дітей, дуже-дуже багато, і ці діти, вони мають далі йти. Протягом усього концерту можна було спостерігати підготовку, репетиції та хвилювання перед виходом на сцену. 11-річна Настя, учасниця танцювального колективу «Талісман» з селища Головаха Київської області, розповідає, що підготовка була тривалою і хвилюючою, але їй дуже подобається танцювати, тому втоми дівчинка не помічає. Звісно, важко, але це старання, але це підготовка. І чим більше ти готуєшся, чим більше ти танцюєш, тим більше у тебе все виходить, тим більше майстерність. Юні таланти з усіх регіонів країни вітали Артек Буковель з другим днем народження і зробили маленьким артеківцям справжнє свято. Номери були дуже різними та по-своєму цікавими, адже задіяли абсолютно всі жанри мистецтва.